Все. Да, все. Сама игра, принцип. Ну, нападение больше. Для меня лучше отдать передачу, чтобы игрок забил. Вертушку, проходы снизу, сверху, переводы, повороты. Мені подобається займатися, я вже тренуюся четвертий рік. А мені все подобається. Я це просто, просто удовольствие доставляє, так моя гра в баскетбол. Да. Майкл Джордан. А у мене Джеймс Леброн. Максим Санду. Мені так особо нету із українських. Я болею в Суперлігі за БК Гаверлу. Там мой крестный играет. Ну, не играет, а тренер Александр Лохманчук. Да, я стараюсь, хочу добиться какой-то певной цели. Треба тренироваться, не пропускать тренировки. Це не залежить від тренувань, залежить від того, наскільки ви дружелюбні зі своєю командою. Не знаю, в якійсь відомій команді, спочатку в інституті, а потім в якійсь відомій команді там попасти в НБА. Будемо йти на второе или на первое, пытаться. Уже два раза третье заняли место. Надо второе. Потом уже и первое займем. Ну, четвертое где-то. Четвертое и третье. И будем стараться выигрывать. Станьте чемпионами Украины. Спочатку хотів би грати за міську команду, потім прийти ну, за збірну України, ну, а потім вже, якщо не зложиться з баскетболу, то на стоматолога.